Більше сотні пар на паркеті – вітальне слово організаторів. Свято спортивного танцю майже розпочато. Залишилось тільки ввімкнути потрібну музику. І навіть у цьому місцевим організаторам вдалося відзначитись та здивувати гостей. За музичним пультом, а не як завжди на паркеті, працює абсолютний володар Кубку України та призер багатьох світових турнірів Володимир Лятов. Але робота дуже відповідальна, тому що треба слідкувати за часом, за категоріями, які танцюють. Дітям треба вибирати таку музику, щоб було чітко чути ритм, темп. А для старших категорій можна вже більш таку, скажімо так, популярну музику. Вона складніша за звучанням, тому треба за цим всім слідкувати. Однак в момент виступу своїх підопічних не стримувався і навіть з робочого місця всіляко підказував та допомагав. Загалом, як і кожен тренер, яких нині зібралось десяток. А от майже не хвилюються танцюристи із ужгородської команди Formation. Поки на танцполі виступають найменші учасники в стандартній програмі, вони готуються до свого виступу. Як запевняє Назар, танцювальні рухи відпрацювали на відмінно. А от над зовнішнім виглядом працюють кожного разу. І не менше, ніж дівчата. Хлопцям теж треба досить довго робити зачіску, готуватися, підготовлювати всі костюми до виступу. Теж багато треба готуватися. Нещодавно місцева команда Formation на чемпіонаті України здивувала публіку та журі своїм емоційним виступом, за що й отримала перемогу і право представляти країну на чемпіонаті світу. Як зізнається одна з учасниць, відійти від індивідуальної поведінки пари до роботи командної, де синхронні не тільки рухи, а й емоції – найскладніше. Взагалі мають бути навіть емоції одинакові. Нам тренер говорив, треба одинаково дихати, одинаково кліпати. Тобто Formation – це має бути все одинаково, як клони. Тому це дуже важко, але все-таки я навіть не очікувала, що нам це вдалося зробити. Щодо самого турніру, за нагороди боролись пари із Ужгорода, Мукачева, Перечина та Берегова. Кращі із них представлять нашу область на чемпіонаті України. Вікові категорії. Де є повна програма, не класифікація чемпіонату області, вони будуть відібрані в збірну області і будуть представляти 17, 18, 19 червня Закарпаття на чемпіонаті України в Києві. Переможцями в основних категоріях стали ужгородці пара Володимир Фіцай та Богдана Туркевич серед дорослих, Андрій та Габріела Тарнай серед юніорів, а також Крістіан Фаренич та Крістіна Дурневич серед ювеналів.